Це я, Міллі. Кльова сукня. Здається, я бачила таку в секунді. Чесно кажучи, у фільмі жаху мене б зарізали першою. Ні! Та натомість я помінялася тілами з убивцею. Це ж я, Міллі! Доведи! Наші дупи дуже пружні, ми заряджені і потужні. Той псих зараз у моєму тілі. Хто з нас кількох наших він уб'є? Мені потрібне моє тіло. То забери. Химерно, правда?